Уже є перший спікер цієї години на зв'язку з моєю студією Валерій Кличок, політичний експерт. Валерію, дякую, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. 22-га доба спротиву. 22-га доба спротиву. Як міняється ситуація по відношенню до України від світових лідерів? Як міняється ситуація в Росії? Чи вона міняється, власне кажучи? Що скажете про Україну, про громадян, про спротив, про Збройні сили України? Ваш підсумок, скажімо так, у цій 22-ї доби? Загалом, якщо говорити про міжнародний аспект, дуже слушне запитання, бо сьогодні прозвучала заява від посла, офіційного представника Китайської Народної Республіки в Україні на зустрічі із, ну вона вчора фактично прозвучала, на зустрічі з керівництвом військової цивільної адміністрації Львівської області, про те, що Китай не нападатиме на Україну і буде всіляко допомагати. Це добра заява, звісно, її треба там ділити на 16, як кажуть, тому що ми не розуміємо, що стоїть за цією заявою по відношенню до Росії, хоча російські офіційні видання активно поширювали 3 дні тому тезу про те, що ніякої військової допомоги Росія не запрошували, Китаю надавати її не буде. Тому це дуже важливий момент. І в цій частині я виділив низку країн, які почали перевзуватися фактично за останні кілька днів. Це той самий Ізраїль. Я розумію, що тут не без тиску Сполучених Штатів Америки, так само і Китаю. Дещо позиція мені не подобається Туреччина на сьогоднішній день, тому що їм треба було б займати більш радикально по відношенню до Росії. Хоча, наприклад, там колишнє вище військове керівництво в Туреччині говорить, що наступною країною у разі успіху Росії в Україні буде Туреччина. Вони це чітко усвідомлюють. І низка країн починають уже, знаєте, так, ну, дещо змінювати свої позиції по відношенню до Росії. Тобто вони не виказують її підтримку активно, десь мовчать і десь вже більше заявляють про Україну. Мене дуже бентежить сьогодні ще позиція Франції, тому що її інфантильність по відношенню до країни просто дивує. І так само, як і компанії, які французькі посилюють на ринку Росії. Тому це основний такий підсумок. Решта країн дійсно консолідовані в частині підтримки України. Тут навіть мови немає, все, ну, не те, що там прекрасно, да, але на такому достойному рівні, якого раніше не було. Єдине, що дійсно не дуже до вподоби мені особисто позиція Альянсу. НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. І останні заяви в частині неготовності закрити небо, вони вказують на те, що світ ще не зовсім оцінює адекватно ті загрози, які несе Російська Федерація. Втім, все-таки треба відзначити, що чимало країн почали змінювати свою політику по відношенню до самої Росії, і навіть у Сполучених Штатах Америки говорять про те, знімати санкції певні до Венесуели, інші країни, які виробляють нафту, для того, щоб там балансувати ринки. Тобто змінюється полярність однозначно, і країна Росія стає ізгоєм фактично для всіх, майже для всіх. Я не буду говорити в абсолютному цьому значенні, але майже для всіх. Стосовно українців, дійсно, підтримка шалена в світі, тут однозначно так. Попри те, що є там, можливо, деякі там, ну, так, скажімо так, не дуже прийнятні тези по відношенню, хтось там десь намагаються вкинути Україну не в законний спосіб. Є багаті, які вивозять там за кордон свої цінності. Не без того, знаєте, такі ексцеси будуть проявлятися, але я хочу сказати, це поодинокі випадки, це не є характерною ознакою взагалі до того, що відбувається в Україні. Консолідація світу і українців, вона колосальна. Цього ніхто не очікував. І те, що, наприклад, владу країни сьогодні зустрічають в парламентах світу стоячи, це вказує на те, що дійсно така підтримка є. Але є одне застереження, немає ще абсолютно адекватної реакції на ті загрози, які є в Україні. Немає. Мені хотілося, наприклад, щоб світові ЗМІ більш активно розповідали про те, що відбувається. Тому що я більш ніж переконаний, засоби масової інформації в західних країнах і інших, вони доволі, ну, не те, що не об'єктивно, або не в повній мірі висвітлюють те, що є в Україні. От навіть цей трагічний випадок, який вчора стався в Маріуполі із бомбардуванням драмтеатру, де діти так фактично були. Дай Боже, щоб вони там дійсно всі залишилися живі, хто там ховався від бомбардувань. Він, як на мене, має стати сьогодні передовою першою картинкою в усіх ЗМІ, друкованих, електронних і так далі. Це мають показати усім. В іншому випадку ми не будемо мати адекватної реакції світу.
Пане Валерію, якщо так, я просто хочу уточнююче питання вам поставити, тому що коли Путін починав війну з Україною, мета війни – денацифікація і демілітаризація України. А от вчорашні заяви Путіна дещо розширили його претензії і пояснення щодо того, чому він веде цю війну. Він заявив, що веде війну з Україною за право бути і лишатися Росією, за будущее нашої країни, сказав Путін. Боротьба, яку ми ведемо, це боротьба за наш суверенітет, за будущее нашої країни, наших дітей. Ми будемо сражатися за право бути і оставатися Росією. Він назвав націонал зрадниками, тих, хто орієнтується на західний спосіб життя. Чи не здається вам, що ця заява, вона має бути проаналізована і країнами НАТО, і світовими лідерами, тому що це фактично війна не лише проти України, а проти західного способу життя, проти тих цінностей, які продукує Європа і весь цивілізований світ. Якщо говорити про те, що це виключно наша проблема, українська проблема ця війна, то мені здається, що після таких заяв європейські лідери мають більш тверезо глянути на ситуацію. Що ви про це скажете? Я буквально перед ефіром мав нагоду ознайомитися з цією заявою. Не скажу, що дуже глибоко детально, але в достатній мірі для того, щоб зробити певні висновки. Який перший висновок я зробив для себе? Путін змінює висновки свої в частині військової агресії проти України. Дійсно, ви дуже слушно зауважили, якщо вчора це ще була денацифікація, демілітаризація, і Україна була в усьому винна, то сьогодні він фактично визнав поразку в Україні, він її визнав. Але він оголосив війну всьому західному світу. І навіть швидше, ви знаєте, не війну, а готовність відмежувати Росію від усього західного і від цих санкцій. Від нього сьогодні, я такий висновок для себе роблю, є готовність будувати в себе в Росії Північну Корею. Абсолютно чистого зразка. Закрити повністю кордони. Єдине, що нам не вистачає, дійсно, це позиції тієї самої Туреччини і Франції по відношенню до Росія, би вони вже вивели свої кампанії звідти і приєдналися до санкцій, як то Ізраїль. Не вводьте санкції свої, просто приєднайтеся до цих, які є. Цього вже на даному етапі буде більш ніж достатньо. Але, повертаючись до самого Путіна, ця заява вказує на те, що сьогодні немає єдності стратегічній цілі військової і терористичної агресії проти України з боку Росії. У них такої консолідації нема розуміння, для чого вони це все роблять. Звісно, що така зміна позиції, вона стала наслідком дуже серйозних інфраструктурних розрушень в Україні і великої кількості жертв серед цивільного населення та серед військових. Однозначно так. Ціна заплачена дуже висока, і мені дуже б хотіло б, звичайно, щоб, наприклад, і на найближчому саміті позачерговому, який відбудеться 24-25 березня НАТО, і на Радбезі ООН, який скликається найближчими днями, це питання підіймалося на абсолютно інший рівень. Втім, я чудово усвідомлюю того, що окрім санкційної політики більш жорсткої, жорстокої по відношенню до Росії, сьогодні світ застосувати не зможе і не буде з огляду на загрози, які можуть мати відображення у військовій агресії проти тих ж самих країн Балтії, про що вже говорили неодноразово в Росії, і навіть проти країн Східної Європи, які є членами Альянсу. Росія також про це говорила. Чи можуть на це піти росіяни? Можуть. Про це можна говорити вже абсолютно ствердно, якщо вони напали на Україну. Тому дійсно, якщо не буде адекватної реакції та аналізу зміни стратегії Путіна, то такі загрози більш ніж очевидні. Я маю велику надію, що, наприклад, і засідання Великої Сімки, яке відбувалося, і, можливе, ось найближче засідання Великої Двадцятки, зараз відбувається чимало зібрань інституцій різних рівнів, де можуть такі висновки пролунати. Ймовірніше за все, що так. Але, знову ж таки, я не можу стверджувати однозначно, що вони будуть. Світ ще недооцінює загрозу. Вони, знаєте, війна відбувається десь там, не в них. От коли війна відбувається десь там, ти це не відчуваєш. Коли над тобою свистить, пролітає, тоді ти розумієш небезпеку. Дуже добре, що прем'єр-міністри Чехії, Словенії і Польщі приїхали до нас, і вони відчули це. Вони зробили відповідну заяву, закликали навіть керівників Німеччини та Франції приїхати подивитися, що тут відбувається, щоб розуміти загрози. Бо, як виявляється, найбільшим сьогодні союзником України в протистоянні проти Росії виявилася Польща і Литва. От для мене ці дві країни сьогодні є маркерні.
Пане Валерію, тому, дивіться, от сьогодні Зеленський, пане Валерію, та дивіться, сьогодні Зеленський виступив перед Бундестагом, перед німецькими політиками, звинуватив Німеччину у зволіканні зі вступом України до ЄС. Президент України вважає, що Німеччина докладається до побудови нової стіни в Європі, коли гальмує вступ України до європейських інституцій. Давайте послухаємо і далі ви прокоментуєте ці слова Зеленського. Пані та панове, німецькі народи, я вдячний усім, хто підтримує нас. Я вдячний вам, звичайним німцям, які щиро допомагають українцям на вашій землі, журналістам, які роблять свою справу чесно, показуючи усе зло, яке Росія принесла до нас. Вдячний тому німецькому бізнесу, який поставив мораль і людяність вище за бухгалтерію, вище за економіку. І вдячні політикам, які все ж намагаються зламати цю стіну, які між грошима Росії і смертями українських дітей обирають життя, які підтримують посилення санкцій проти Росії, таке, яке може гарантувати нам мир. Мир Україні, мир Європі, які не вагаються, чи відключати Росію від свіфту, які знають, що потрібно ембарго на торгівлю з Росією, на імпорт звідти усього, що спонсорує цю війну, які знають, що Україна буде в Євросоюзі, бо вже є більше Європи, ніж багато хто ще. Я вдячний усім, хто є вищим, ніж будь-які стіни, і хто знає, що на сильнішому і відповідальності більше, коли йдеться про порятунок людей. Нам складно вистояти без допомоги світу, без вашої допомоги. Складно захищати Україну, Європу, без того, що ви здатні зробити. Зробити, щоб не озиратись ще й після цієї війни, після зруйнового Харкова. Вдруге, через 80 років, після розбомблених Чернігова, Сум, Донбасу. Вдруге, через 80 років, після закатованих, вбитих тисяч людей, вдруге, через 80 років, бо що тоді історична відповідальність, яка ще досі не спокутана перед українським народом за те, що було 80 років тому. І зараз, щоб не з'явилась нова, за новою стіною, яка знову буде вимагати спокути, я звертаюсь до вас і нагадую те, що потрібно, те, без чого Європа не виживе, не збереже свої цінності. Колишній актор, президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган сказав одного разу в Берліні: «Зруйнуйте цю стіну». Я хочу сказати тепер вам, канцлер Шольц, зруйнуйте цю стіну. Дайте Німеччині лідерство, якого ви заслуговуєте, і чим ваші нащадки будуть тільки пишатись. Підтримайте нас, підтримайте мир, підтримайте кожного українця. Зупиніть війну. Прекрасні слова президента. Складається враження, що потужний спічрайтер з'явився в офісі президента. Якщо знаєте, хто, пришліть мені в месенджер. Мені цікаво, що це за людина. Валерій Клочок лишається на зв'язку з моєю студією. Пане Валерію, знайшов президент правильні слова для німців, для того, щоб вони приймали рішення швидше і були більш гнучкішими по відношенню до того, що відбувається в Україні, і особливо їхні політики. Що скажете? Пригадуючи безпекову Мюнхенську конференцію, виступ президента перед початком війни, проводячи аналогію з його виступом, я хочу сказати, що риторика була фактично однакова. І навіть до початку війни вона була жорсткішою. Втім, вона була на той момент, як на мене, не зовсім прийнятною для Заходу, тому що ми не мали достатньо підстав в такій мірі артикулювати свої позиції і пред'являти претензії. Нині ми можемо говорити з огляду вже на нові обставини, що так, тоді він міг про це говорити, бо він знав, президент, що така загроза існує. Ми, звісно, такої інформації не володіли. Сьогодні, як на мене, слова правильні, і їх достатні для того, щоб бути почутим. Але
З огляду на ті рішення, які ухвалює сьогодні уряд Німеччини і Франції, для мене ці дві країни є надпоказовим, навіть Франція більше. Очікувати швидкого поступального руху в частині розблокування наших євроінтеграційних процесів не варто. Втім, я не став би недооцінювати саме союз країн Балтії і країн Східної Європи, який сьогодні стає більш очевидним, в їхньому прагненні тиснути на стару Європу, я називаю їх молоду Європу, так вона є, тиснути на стару Європу, Європу в частині ухвалення рішень. Тому що дійсно саме вони можуть стати оцією стіною протистояння між російською навалою та Європейським Союзом. Тому дійсно тут президент правий. Треба ухвалювати швидкі і адекватні рішення. По-перше, в чому вони мають заключатися? Посилені санкції, повному енергетичному ембарго на постачання нафти і газу до країн Європейського Союзу. Абсолютно. Розуміючи наслідки всіх економічні наслідки кризи, яка може настати тоді у Європейському Союзі. Але вона буде нікчемно малою, ця криза, в порівнянні із тими смертями, які сьогодні несе російська агресія і російський терор фактично воєнний на території України, і він поширюється до країн Східної Європи, до кордонів Східної Європи. Тому дійсно рішення сьогодні за керівництвом Німеччини, за керівництвом Франції про те, щоб такі рішення, вибачайте за тавтологію, були швидкими, оперативними і адекватними. Мені, звісно, ну я далекий від того, що, наприклад, буде почута позиція екс-прем'єр-міністра Польщі щодо відправлення миротворчої місії НАТО в Україні. Але інші додаткові заходи, як то, наприклад, військові літаки, які могли були б направлені в Україну, які рішення яких залежать в тому числі і від Німеччини, і Франції, і від США, інше озброєння, яке оборонного характеру має, може бути доставлено в Україну, такі рішення могли б бути ухвалені набагато швидше і оперативніше для того, щоб ми сьогодні чинили відсіч ворогу. І коли ми отримаємо таке озброєння, і відсіч буде більш серйозною, будуть перемоги, які будуть абсолютно очевидними для всього світу, не просто стримування, так, тоді ми зможемо говорити про інший порядок і переговорів, і умови, які можуть висувати Росії по відношенню до України, і світ по-іншому себе відчує. Я зараз далекий. Да, будь ласка, думку завершуйте. Я останнє речення. Я зараз далекий від того, що світ готується зробити абсолютно от нині і зараз, бо для них, ймовірно, ще якийсь план, який вони собі намалювали, не кращий для України, не реалізований. Але нехай це просто залишиться моєю догадкою, яка не знайде виправдання. Дякую. Дякую. Спасибі, Валерій Клочок, політичний.